Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо, FIFA 14 UPL Mod 2015. Сьогодні відбудуться 20-й та 21-й тури, бо граємо ми сьогодні з Зорею, а Зоря, як завжди, заглючена, тому прийдеться симулювати матч з Зорею і потім грати вже з Десною. Тому давайте розпочнемо, подивимось календар. Так, все правильно, Зоря зараз симуляція, бо, як завжди, з FIFA викидає. І Десна, вже нормальний матч, маю надію. Ну і, так, що у нас там? Старт, треба от тільки, мабуть... Хоча, наш помічник Сергій Ребров повинен сам випустити, якщо що, для Казета. Тому давайте, симулюємо і маємо надію, що вони ж переможуть. Бо у нас поки що серія з перемог в чемпіонаті. Те, що ми в кубку програли, це таке. Пілявський. Жовта картка. 15 хвилин ми ще не забили. Депай. Депай. Забиває. Депай. Дубль 2-0. Білий, жовта картка. І головне, щоб без травм. О, Сидорчук виходить замість Ройса. Молодець, Сергій. Травма Сидорчук. Макінок забиває. 3-0. Ну, Сидорчук це у нас другий склад. Також неприємно, звичайно. І все, 3-0 виграє київське Динамо. Двічі Депай, один раз Мак'янок. Неприємна новина, що Сидорчук травмований. Але дивлячись на те, що у нас календар тепер дуже простий, без додаткових матчів, то і стартовий склад може грати в кожному з них. Давайте подивимось, наскільки. А, 7 днів, 7 днів... Тому нічого такого, нічого страшного. До весілля заживе. Давайте тільки його змінимо, бо нам не дадуть розпочати наступний матч. 3-0 і дивимося, що там з Шахтарем. Давайте... А з Шахтарем там ще не зіграний матч. І давайте зараз покрутимо трошки, покрутимо, почаклуємо, почаклуємо і... Нічия! У Шахтаря, і це просто неймовірно. Давайте подивимось, з ким. Ми відмічаємо кожний клуб, який забирає очки у Шахтаря. Давайте дивитись. Це просто неймовірно. Це Олімпік! Подивіться! Донбаський рейд Шахтаря просто для них закінчився... Може закінчитись просто провалом. Давайте подивимось. Це ще з березня таке враження йде. Де той Шахтар? Шахтар 5-0 в Ворсклу виграв. Ось, дивіться, Металіст Шахтар 1-1. Ну, Харків це, звичайно, Слобожанщина, а не Донбас. Але тут зараз почнеться якраз Донбас десь. Так, квітень. Ось, Ілічівець Шахтар 0-0. Шахтар Металург Донецьк 0-0. І Олімпік Шахтар 1-1. Це просто неймовірно. Це що, одна нічия, потім виграш і три нічії поспіль. Оце так-так. Зазвичай FIFA розраховує так, що тричі втратити очки лідер не може. Але тепер може. І ви подивіться, як ми близько. І, до речі, ми і по м'ячах трошки підтягнулись. Через те, що ми ж виграли 3-0. І тепер у нас плюс 26, а у них плюс 32. Але все, тепер у нас завдання виграти кожен наступний матч, і ми чемпіони. Бо один з цих матчів буде з Шахтарем. В передостанньому турі, нагадаю. І ми граємо в гостях з Десною. І давайте подивимось, з ким грає Шахтар. Все-таки вже цікаво. Вже стає цікаво. Чорноморець. Герой попередньої серії. Ну давайте, Алексіс і Гаї, там Швайні і всілякі. Давайте, вигравайте Шахтаря. А ми постараємось виграти у Десни. Дощ. Буде дощ, і це не дуже добре. Але у нас грає стартовий склад, тому... А нехай буде 18, якщо дощ, то воно не повинно бути з якимись тінями. Зараз включать світло. Можуть дуже сильно включити світло. Ну і все нормально. Старт готовий. Анатолій Абдула обслуговує матч. Ну і все тепер залежить від нас. От тепер в цьому сезоні... В чемпіонаті, в тих матчах, що залишились, все залежить лише від Динамо Київ. Для нас. Звичайно. І це дуже добре.
що не треба тепер надіятись на когось. Вже команда з Донбасу вже зробили свою справу для київського «Динамо». Дуже неочікувано, але такі приємні сюрпризи – це дуже добре. Коноплянка у нас капітан, як і раніше. Якщо я не помиляюсь, то в першому колі Десну ми виграли, по-моєму, виграли, і виграли не так важко. Тобто спокійно собі, як і повинно бути. Хоча можу помилятися. Ось Анатолій Абдулла на ваших екранах разом з капітанами команд і зі своїми помічниками на бокових лініях. І тепер приємніше глянути на турнірну таблицю. Десна. Сітало, Жук, Каваців, Сухомлинов, Смалько, Каркошкін, Сердюк, Картушов, Бовтрук, Колодинський, Дерепчинський. Динамо Київ. Харта, Бате, Смолінг, Хачеріді, Болосі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Макінок, Депай. 9 голів в сезоні у Коноплянки. Його саме показують нам. Може, якраз Коноплянка і вирішить долю матчу. Граємо володіння м'ячем і трошки в атаку, бо все-таки клас команд дуже відрізняється. Нам треба виграти кожен матч, але ми не забуваємо, що нам треба грати в наступному турі з Металістом, який відібрав очки у Шахтаря. Потім нам треба буде грати з Ілічівцем, який ми дуже любимо. Перед Шахтарем якраз граємо з Ілічівцем. І останній тур з Чорноморцем, який нас вибив з Кубка України. Тому у нас досить важкий календар. Смолінг пробиває. Давно пенальті, до речі, не було в чужі ворота. Вейналдум. Ні, щоб віддати на Ройса. Він показав свою супертехніку і вдарив прямо в руки Сітала. Макінок. У нього легко забирає Смалько м'яч. Макінок знову. І віддає на Ройса. Ройс. Ройс сам проходить. Ройс. Удар. І не докручує в дальній кут. Оце вже погано. Ройс не реалізовує вже другий свій момент, який сам для себе і створює. Тому це трошки насторожує. Хоч і 8-ма хвилина лише. Але ж ми могли вже вигравати. Абате. Давайте побудуємо свою атаку через Коноплянку. Все-таки Коноплянка останнім часом і забиває, і віддає. І удар 1-0. Ось. Яка перевага Коноплянки, мабуть, над Ройсом навіть, що він вдало навішує на Макінка. Може через те, що Макінок грає ближче до Коноплянки і сили подачі вистачає. А якщо зліва подавати, то якось наші гравці не добивають. Таке враження, що низько подають. Ну от в стилі FIFA ми забиваємо головою, як і Чорноморець нам двічі забив, тому це нормально, у футболі часто забивають головою, тому не можна сказати, що це якийсь там читерний. Так, звичайно, в FIFA є проблеми з цими навісами постійно. Але це частина гри. Ох, яка дев'ятка від Депая, подивіться, яка дев'ятка від Депая, 16-й гол в сезоні. От, мабуть, він найкращий у нас бомбардир. І це вже, оце вже радує. 2-0. Ну тут супер, супер удар. 12-та хвилина. На 8-й хвилині я казав, що насторожує нереалізація, а на 12-й вже кажу, що все добре, бо 2-0. Ось так, дві атаки, два голи, Коноплянка. Треба забувати якнайбільше, щоб раптом за додатковими показниками буде, то ми можемо Шахтаря і так обіграти. Сітало. Ну, поки що непогано він грає.
хоч і пропустив двічі, але як можна звинувачувати голкіпера Десни в тих голах? Делф спокійно відбирає Вейналдум. Вейналдум на Абате, Абате якось в центрі опинився, Коноплянка. Коноплянка на Боласі. І Боласі дуже погано працює з м'ячем. Ну, на лівого півзахисника якось він FIFA 14 взагалі не тягне. Реальний лівий захисник. Потужний, швидкий, але ж з м'ячем працює дуже важко. Тому в півзахисті йому нічого робити. Будемо вважати, що через дощ Ройс так прийняв погано. Що, Жук знову у нього відбере? Ні, Ройс дуже швидкий. Простріл, удар Макінок. Подивимось, скільки у нього. 17 в сезоні. Подивіться, 16 у ДПС, 17 у Макінка. Два найкращих бомбардири наших. Ну, а Ройс бореться з Коноплянкою, я бачу, за асистента. Дуже непогано. Ногою забиває Макінок. Знову ми забиваємо тричі в одній серії. Хоч там і була симуляція, але все одно це не відбирає у нас досягнень київського Динамо. 3-0 з Зорею, 3-0 зараз з Десною і тільки 25-та хвилина. Ройс грається з вогнем, бо бігає паралельно нашим воротам. Зараз якусь ногу вставлять, або Ройс зіштовхнеться зі своїм і одразу буде нам гол. Ну, бачите, догрався Ройс. Звичайно, рахунок дозволяє, і зараз буде кидок. Дуже далекий. Рахунок дозволяє так грати, але ж краще просто продовжувати грати нормально, акуратно і забивати голи. А не починати оці якісь ігри, якісь авантюри, ну, які починає навіть Коноплянка вже. Звичайно, класно, 3-0, можна пофінтитись, красиво пограти, але дивлячись на турнірну таблицю, то може краще забити кілька голів ще. Ройс, удар. І треба було навішувати. Макінок хіба не розумів, що з такого гострого кута він не заб'є. Але вирішив спробувати. Дерибчинський. Не відбирає у нього Делф м'яч. Вейналдуму Картушова не може забрати. А от Ройс навіть зберігає в полі, але не дуже вдало. Хачріді має бути першим. Віддає на Смолінга. Ну, є іще у FIFA на легенді. Не знаю, як на інших рівнях складності. Давно не грав на інших рівнях складності. На легенді є ще таке, коли три забиваєш, от тоді четвертий забити важко. Дуже важко. Будь-якій команді просто якийсь як ліміт стоїть, що три ти можеш забити, а далі щось таке видумуй. Неймовірну комбінацію або гарний удар, що так легко не заб'єш. Смолінг міг в один дотик віддавати, але почав повертатись з м'ячем ще й до своїх воріт. А Десна трошки почала більше володіти м'ячем. Навіть таке враження, що більше володіє м'ячем, ніж саме Динамо. Ройс просто прекрасні прийоми в сьогоднішньому матчі. Не знаю, що він хоче зробити. Може якийсь суперфінт, від якого ми аж охнемо, але поки у нього нічого такого не виходить. Був трук. Вейналдум. Вейналдум виводить начебто Ройса, але не довивів. Вейналдум у всіх забрав м'яч, але ж тут є голкіпер, який може в руки взяти. Сітало вибиває. Чим далі? Хачеріді. Каваців. Вейналдум. Вейналдум його обганяє Ройс. Ну це нормально. Магіді спін. І хотів
прорватись Ройс, щоб потім віддати передачу, але підбіг другий. Макінок, Депай, Макінок. За 23 хвилини ми забили тричі, а далі Динамо почало грати зовсім в непривабливий футбол. А якби продовжували грати так, як 23 хвилин, то думаю, що вже було 5-0. І все, Чорноморець, подивіться, Чорноморець 2-2 грає з Шахтарем, і це означає, що в разі перемоги, Динамо обходить Шахтаря на одне очко. І це дуже добре. Це неймовірно добре, бо підходити до матчу з Шахтарем краще все-таки не з тим, що нам потрібна лише перемога, а з тим, що і нічиєї буде досить. Але до матчу з Шахтарем ще треба зіграти достатню кількість матчів. Харт. До речі, вперше в грі Джо Харт. Його лякав в першому таймі Ройс, бігаючи біля воріт. Боласі зараз зіштовхнеться з Ройсом. Ні, все нормально. Невже навчились трошки поступатись? І Сухомлинов. Сухомлинов. Прекрасний підкат. Взагалі м'яч нікуди не відскочив. Просто заблокував прохід Ройса і м'яч залишив у себе. Каркошкін. Деребчинський, Вейналдум. Перший не кутовий навіть, а штрафний. У виконанні Десни буде. На щось багато дозволяє київське Динамо Десні після трьох забитих м'ячів. Ну от, будь ласка, отримуйте. Отримуйте дуже логічний м'яч, який може спровокує Динамо схаменутись. Бо так не можна грати. Дуже вже зверхньо поводить себе київський клуб після того, як забив три голи. Дуже зверхньо. Це видно по Депаю зараз. Ну, втратити таку нагоду взагалі, це... За таке треба взагалі звільняти таке враження, якщо тут, в такій ситуації, втратити очки. Хоча все може бути. Зараз два навіси. І, ну, подивіться, от Десна як починає грати. Зараз два навіси, 3-3. Дуже легко. Дуже легко може це відбутись. Багато чого залежить від гри Динамо. Якщо продовжуватимуть отак грати, то можуть втратити. Будуть грати в свій футбол, нічого Десна не зробить. Аут для київського клубу. Коноплянка останнім часом щось взагалі непомітний. Треба більше через капітана грати. Він і пройти може, і вдарити, і пас віддати. Ну, а Динамо продовжує, вірніше, грати дуже невпевнено чомусь. Абате. Дуже довго. Делф. На Боласі. Боласі, ну це не прийом. Це тому, що дуже розслаблені. Дуже розслаблені гравці. Тільки виникає питання, чи зможуть ці гравці зібратися, якщо буде форс-мажор. Ось так, начебто, чим можна бути незадоволеним при рахунку 3-1. Але дивлячись на те, як проходить гра, рахунок, звичайно, тут комфортний, нічого не скажеш. Але як проходить гра, оце дуже погано. Дуже погано вона проходить, моменти не створюються, я не пам'ятаю моментів після третього забитого голу. Я тільки бачу, на жаль, в грі Динамо одні мінуси, поки що. Після, наголошую, після 23-ї хвилини. Ну, маємо надію, що такою грою не скористається Десна. Все-таки може їм не вистачити класу. Ройс, і ось можна пірнати, але ж там Макінок. Удар Ройса. Ну, оце може. Може переверне зараз гру Динамо, що вони нормально почнуть грати. Ройс молодець, 10-й гол в сезоні. Ну, тепер можна все-таки спокійно
проводити, бо навіть якщо пропустимо, буде 4-2, комфортна перевага. Давайте кілька замін, щоб не травмувались наші лідери. Той же Ройс, нехай вийде Лестіен, Кравець замість Мак'янка. І Коноплянку замінимо, бо він дуже важливий для нас гравець. Лаказета випустимо, а Депая на фланг. Всіх важливих змінюємо. І нехай пограють ті, хто провалив матч кубка. На жаль. Бовтрук. Десна трошки втомилась, це видно. Тому що помиляються і Мемфіс. Мемфіс тільки своєю швидкістю. Своєю швидкістю проломив захист. Делф. Делф хотів навішувати, але ж Бовтрук в неймовірний підкат пішов. Ну чудово, і ще плюс 3, якщо так і закінчиться, ще плюс 3 в м'ячі. А дивлячись на те, що Шахтар ніяк не може в плюс вийти по м'ячах, а постійно 0 у нього, то це дуже добре. І за очками будемо, по ідеї, зараз вигравати. Я ж не думаю, що за 12 хвилин щось таке неймовірно станеться. І можемо наздоганяти вже... наздоганяти по різниці м'ячів. У нас було плюс 26, якщо я не помиляюся, буде плюс 29, а у Шахтаря залишиться плюс 32. Тому не так і далеко. А дивлячись на те, що по забитих м'ячах ми вже обганяємо Шахтаря, то атака у нас працює дуже добре в цьому сезоні. Абате. Ну це видно, бо 4 гравці, 5 навіть гравців, мабуть, забили 10 або біля 10, ну більше 10, 10 або взагалі там 9, десь так. От Кравець, може, 9 голів в сезоні забив. Навіть з другого складу гравець забив біля 10 м'ячів. Ну і четверо зі старту. Це Макінок і Депай, наші нападаючі, і Коноплянка Ройс. Наші флангові захисники, півзахисники, які забивають регулярно. Вейналдум вирішив показати, як він вміє відбирати м'яч. Лаказет. От Лаказет малувато забив за цей сезон. У мене таке враження. Щось він дуже рідко, я кричу Лаказет гол. Мемфіс. Мемфіс сам вирішив удар. Ну, трошки жмотиться. Мемфіс хоче забити, хоче наздогнати Мак'янка, він відстає від нього на один гол. Але можна ж було справа, відкривався дуже гарно Кравець. Ну, Мемфіса це не забереш, мабуть, поки що. Тягне на себе ковдру, знає, що технічний, знає, що може вдарити, пройти, забити. І це йому часом заважає. Абате. І ще один підкат, і такий штрафний призначає. Арбітр матчу. Подача. І буде вільний удар. Ну і все, 4-1. Динамо Київ виходить на першу сходинку. І це найпозитивніше в цій серії. Навіть не те, що ми виграли 3-0, 4-1. Два матчі, а те, що ми все-таки... ми 11 очок відіграли, і тепер навіть одне будемо вигравати. Марко Ройс – кращий гравець. Подивіться, у нас 14 ударів, 11 в ствіра, ми забили 4 м'ячі. І ще досить непогано. Так, 48 очок за 5 турів до кінця. І це просто дуже позитивна новина, дивлячись на те, що ми повилітали з усіх інших турнірів. Прикро вилетіли з Ліги Чемпіонів. Незрозуміло взагалі, як вилетіли з Кубка України. Але тепер ми на вершині турнірної таблиці, і це... взагалі, ми в цій кар'єрі колись були на вершині турнірної таблиці. Може, це вперше за два сезони ми на вершині. 47 у нас забитих, 18 пропущених, 29 різниця м'ячів, у Шахтаря 32.
Але головне те, що ми виграємо вже Шахтаря за очками. І наступні тури у нас Металіст, Карпати і Лічівець, Шахтар, Чорноморець. Якщо 5 матчів виграємо, то стаємо чемпіонами. І там я пам'ятаю, що у Шахтаря ще буде матч з Дніпром. І ще й на виїзді. Тому є надія, що Шахтар ще втратить. Кращі бомбардири прем'єр-ліги, подивіться, аж 5 людей забили по 9 м'ячів. Це Бруно Мінейро з Металіста, з яким ми будемо грати. Макінок, Депай, це наші гравці. Ферейра з Шахтаря та Заїка з Олімпіка. І їх підтискає Ройс. Наш Ройс, Зозуля з Дніпра і Степанюк з Говерли Закарпаття. По 8 голів. І там десь ще Коноплянка. Ні, Кравець, здається, 6, а де ж Коноплянка? Коноплянка більше, мабуть, забиває, хоча 5. Більше забиває, мабуть, в інших турнірах. Кращий асистент. Бернард. Наші. Депай. Депай 4 голівих передачі. Ось так. А потім Джовінко. Ось так. Буває, буває. Джовінко навіть ще непогано. І п'ятов, ого, подивіться. П'ятов 13 перемог в суху. Тобто матчів в суху, а у нас Харт і Коваль по 5. Ну ясно, хто кращим голкіпером стане в сезоні. Ну і найгрубіший гравець Яворський з Лічівця. Також ми з цією командою будемо грати тільки трошки пізніше. Ну і ось турнірна таблиця після 21-го туру. Звичайно, деякі команди вже і 22-й встигли зіграти, але лідери поки що зіграли 21 матч. Динамо перше, Шахтар другий, Дніпро третій. До речі, Дніпро, якщо обігрує Шахтаря в одному з матчів, то може і на віце-чемпіона претендувати, бо все-таки ще буде матч Динамо-Шахтар. Ось такі справи. Шахтар без поразок іде весь чемпіонат, але вже другий. І це дуже добре. Підтримайте нашу команду великими пальцями вгору. Все-таки Динамо вже на вершині і маємо надію, що так і протримається. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів і знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!